На українських дитячих майданчиках вже чубляться підростаючі байрактари-хаймарсовичі з джавелінами-стормшедовнами, а в їх натовп прясно вривається потужна хвиля маленьких FPV та FPV-славів. Кожному росіянину має дістатися трошки FPV-дрона. У мене вже цей педаль в пол. Коротше, треба всіх убити. FPV-дрон з примотаною вибухівкою – це чи не єдина в світі зброя, яка дарує не тільки радість зменшення військового потенціалу Російської Федерації, але й генерує яскравий контент. Дуже часто одразу з двох камер. Сам FPV-дрон дарує його військовому оператору та відданому глядачу неперевершені емоції з непорушної фронтальної камери, сповнені теплими вайбами картинки бабусиного лампового телевізора. Ви ніби сидите в кабіні швидкісного боліда, перед очима проноситься 1980 рік, а після фінішу, як на справжньому гран-прі, бахкають феєрверки з підірваної російської техніки та здіймаються в небо руки фанатів, яким не пощастило опинитися на шляху дрона. У цей час інший дрон, наприклад, Mavic, чи Shark, чи Лелека, чи будь-який інший безпілотний друг підганяє нам одночасний контроль ураження з безпечної відстані у цифровій якості. Що робить FPV-дрон? Та все, що захоче український солдат в межах чинного законодавства і тактико-технічних характеристик дрона. Це військовослужбовець роти ударних БПЛА, оператор FPV-дронів 82-ї десантно-штурмової бригади, яка зараз безпосередньо бере участь у контрнаступі. Так, беремо участь в контрнаступальних діях, робимо безпосередню підтримку для піхоти, що наступає, відбиваємо штурми також FPV-дронами і вражаємо специфічні цілі, щось, що не може вразити артилерія. FPV-дрони дешевші за звичний для українського донатора Mavic. Вони можуть нести більше вибухівки, можуть нести її далі і мають надійний для таких задач аналоговий відеозв'язок, який і дозволяє доводити дрон камікадзе до цілі на максимально низькій висоті. Ми використовуємо аналог, і всі загалом використовують аналог, тому що він дешевший, доступніший, і навіть якщо сигнал дуже-дуже поганий, ти все ж таки можеш бачити якісь силуети і орієнтуватися в цьому. Тобто вийти з-під дії ребу. Ну, як зі старим телевізором аналогія. Тобто в тебе або є зображення, або нема на цифрі. А якщо аналог, то десь там щось можна ще побачити, якесь зображення. Тут стукнуть його, послать малого, нехай стукає. Так, можна стукнути. По телеку буде робити лучше. По дрону ніхто, звичайно, рукою не стукає. Це жарт. Нагадую, до війни я був стендап-коміком. А от дрон справді стукає по росіянам. І це не жарт. Ось, наприклад, наш сьогоднішній гість, оператор FPV-дронів, при штурмі російських позицій поступово, крок за кроком, розбирає російські бліндажі. Тобто в траншею перед штурмовою групою на надскладну задачу з проходження кожної нори окремо спочатку залітає Олег на FPV, зберігаючи життя і здоров'я своїх побратимів. Водночас життя росіян не зберігається зовсім. Ми маємо 2 бліндажі, які знаходяться поряд. Наша група мала штурмувати вже самі ці бліндажі, ну і виходити далі на позиції. Треба було це все діло зачистити. В перший бліндаж ми залетіли фугасом. Це аж цілий, здається, 1,1 кілограма вибухівки. Так що нормально бахнуло. І трошки пізніше залетіли в другий бліндаж. А потім я бачу, ще й в третій ви залетіли, в якому оборона велась таким засобом радіоелектронної боротьби, як лопата. І лопата, звичайно, не дуже допомогла. Виявилось, що там не одна людина сидить, яку бачили з Мавіка, а щось порядка 8 або 10 людей. Тобто, насправді, дуже велике скупчення кацапів. Ви розворушили це гніздо і виявили, що там ціле відділення. Так, фактично десь відділення. І важко переоцінити важливість цілого відділення в обороні. Це відповідь на питання, чи доцільно використовувати один FPV-дрон по одній норі бліндажа, якщо там сидить лише один хворий на голову росіянин. Бо ви ж, мабуть, чекаєте, щоб наші військові кожен снаряд кидали ідеально в люк танку Т-90, який стоїть на 3 комплексах С-300, а під ними Панцер С-1 грає в нарди з Шойгу. І от ми з тобою подивилися відео, як ти влучно залітаєш в оці бліндажі, просто по черзі ви їх розбираєте. Не просто бути росіянином, якому рознесли бліндаж, а ти там обжився, не хотілося уїжджати, біжиш до сусідів і знову прилітає. Очередне свідетельство. Нормально жили, нормально сусідствували. Результатом цієї всієї штуки стала евакуація. Цю евакуацію помітили не тільки ми, а ще й там суміжний підрозділ. Так, спочатку прилітає щось пряме достатньо. Так, якась артилерія, потім їх накрили ще і
касетним боєприпасом, тобто їх почали валити зі всього, що є. І, власне, десь на цьому моменті якраз FPV-шка моя вже була на підльоті. Кожен росіянин важливий в об'єктиві FPV-дрона. Не має бути ніякої дискримінації. Кожному росіянину має дістатися трошки FPV-дрона. На аналоговому відео Олега з FPV-дрона ви бачите малопомітний рух спочатку праворуч в сторону росіян, які намагаються втікти за дерева, а потім швидкий, але впевнений поворот ліворуч в піксельну кашу, яка лише пізніше розвиднюється і стає компактною групою росіян. Таке швидке і правильне рішення можливо лише у чіткій взаємодії пілота та штурмана, тобто помічника, який бачить глобальнішу картину з іншого дрона на окремому дисплеї, поки оператор FPV сидить в окулярах і бачить лише політ свого девайса. Про координацію пілота і штурмана. На відосі з FPV видно, що спочатку я побачив двох кацапів, що біжуть кудись в посадку. І спочатку я зреагував на них, але мені кажуть, ні, подожди, здесь є ще. І, власне, я розвернувся трошки лівіше, і та пляма, що здавалася чимось незрозумілим, виявилась купою кацапів. Тому, звісно, краще залетіти в них. Це, слухай, це дуже хладнокровним треба бути. Ти летиш, ти вже бачиш росіянина, ти вже бачиш, несеться, і тут в останню мить я тобі вже кажуть... побачив, в мене вже цей педаль в пол, просто в нього попасти, але... І ти в останню мить просто відміняєш. Так. Ти просто зараз десь умовно в Самарі якийсь чувак може скидати своїй родині, яка живе в лісі, відео, де от ваш батя, вашого батю чуть не пристрелили, а батя убіжав. Втікти від Олега та його колег вдається, звичайно, не всім. Це вже був вечір, тобто не дуже вдалий день, до речі, був, щось чи глушили, можливо. Вже збиралися від'їжджати, але залишився один дрон, нам не захотілося його розбирати. І ми спам'ятали про те, що тут були кацапи, в одному місці цілих троє, і чому би не спробувати їх вразити. І цей дрон якраз долетів майже без проблем і попали прямо в них. По цьому відео можна зрозуміти, що робота штурмана все ж таки важлива, тому що конкретно тут ми бачимо просто набір пікселів. І якщо ти не знаєш, що от саме в тому чорному пікселі хтось є, то, власне, ти не попадеш. А штурман, він дивиться на картинку з Мавіка і може тебе підкоригувати десь лівіше, або десь правіше, десь біля отого дерева, або дивися, там є така чорна штука, орієнтуйся на неї. Ого. Так, ти влучаєш, і тут одразу вилітає феєрверк. Так, на додачу до того там був якийсь, можливо, склад БК, щось загорілося. Такий приємний бонус. Щось загорілося. Скажи чесно, ви чекали, щоб воно яскравіше горіло, бо темніє, і тоді красивіший кадр? Я в цьому відосі дивлюсь тільки на свій дрон, і все, і як класно він залітає в ціль. Це не останнє влучання Олега точно в піксель під керівництвом його штурмана. Ось, наприклад, ще відео, як цей титан влітає в, здавалось би, незрозумілу кашу, а насправді у склад російських протипіхотних мін. Або ось ще один політ в незрозумілу кашу, яка в реальності є скупченням російських військових, колишніх російських військових. Знову ж таки, це підтримка штурму наших хлопців. Вони там десь в посадці, хочуть штурмувати позицію. І, власне, були кацапи, яких дуже важко вибити. Довелось летіти FPV-шкою. Це той випадок, коли FPV-шку збили зі стрілкового озброєння. Тобто це були якісь не чмовіки, а цілком можливо серйозні тіпи, які нормально стріляють. Перший дрон вони збили, я не долетів. Але потім ми це врахували і одразу вилетіли просто другим дроном, трошки з іншого напрямку. І, власне, було дві цілі. Була ціль бліндаж і цей особовий склад. Тобто, якщо вони пішли вже, то треба було б залітати в бліндаж. Я залетів в них. Щоб залітати в ціль, приймати складні швидкі рішення під час виконання бойових завдань, влітати не тільки в бліндаж чи нору, але й в крихітну спостережну камеру, потрібно багато тренуватись. Ти, як людина, яка коригувала роботу артилерії на Мавіку, потім перейшов на FPV, скажи, чи важко здійснити ось цей переход? FPV-дрон сильно відрізняється від Мавіка. Mavic, він повністю себе стабілізує і в просторі, і по висоті, і як завгодно. FPV-дрон – це, по суті, повний контроль над дроном. Тобто він може обертатися на 360 градусів по всім осям. Ти сам регулюєш газ. Це треба певну навченість
На симуляторі скількись годин відлітати, можливо, від 2 там, до 20, кому як. Mavic, здавалось би, він такий простий і він повністю стабілізується. Коли пілоти, які навчалися десь в тилу літати на Мавіках, коли потрапляють на бойові, у них вперше під дією реп вмикається так званий атімод. І в атімоді дрон просто може носити по вітру. І для недосвідченого пілота це вже просто росіяни вкрали дрон, уносять його від мене. Вони направляють його в Москву. Все в Москву летить, да, це вже паніка. А FPV-дрон – це просто хаос. Як людина з досвідом польотів на різних коптерах, я можу впевнено сказати, що третій Mavic – це дитячий велосипед із колесиками підтримки збоку, щоб ви не впали. І так ви приблизно літаєте в нормал-моді. Колінки цілі, старші начальники задоволені. Як тільки у вас вмикається реп, у вас пропадають бокові колесики, і це все ще дитячий велосипедик. Він тримає висоту, але вас колихає повітря, і вам потрібно впевнено маневрувати. А FPV-дрон на фоні цього всього – це велосипед на хрещатику, у якого це не закріплене кермо. Атракціон, на якому вам треба проїхати, здавалось би, 10 метрів, і вам дадуть 300 гривень. Але коли починаєш крутити кермо вправо, він падає вліво, ти його вперед, він провалюється під землю. FPV – це достатньо важко. Потрібно переналаштовувати процеси в мозку, і в той же час вам треба не забувати, що ви ще й на війні, а не в центрі Києва біля відкритого Макдональдса. Але, в принципі, воно з часом все приходить. Тобто, якщо займатися, то можна стати нормальним пілотом. Займатися ти починав із симулятора, правильно? Так, з симулятора. Ліфтов найкраще, як на мене. Самий крутий симулятор. Є багато симуляторів, але цей з такої самої нормальної фізики. Якщо ти так поважаєш ліфтов, скажи, будь ласка, ти його чесно купив на стімі чи піратську скачав, як більшість чесно пілотів? купив за свої чесні гроші, які заробив на бойових, на куплений за чесні гроші ноутбук, гроші на які я також заробив на бойових, тому все чесно. Захоплююся. Олег – свята людина. І, звичайно, йому треба ще більше FPV-дронів. І у вас є унікальна можливість сходити за посиланням під цим відео і закинути будь-яку зручну суму на новенькі, якісні FPV-дрони, щоб Олег продовжував залітати в бліндажі з русаками. Але FPV потрібні не тільки штурмовій бригаді Олега. Вони потрібні всім. Наприклад, хлопці з групи Асгард 120-го окремого розвідбатальйона мають продовжувати влітати в російські танки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, ви зрозуміли. Кидайте гроші на збір і FPV поїдуть до Асгарда. Вам мало вльотів танки? Хочеться летіти ще далі? Є 92-га бригада і їхній підрозділ Ахілес. ЗУ-23, САУ Акація, САУ Тюльпан, МСТА-С, командно-штабна машина Кушетка Б. Мало? Як вам вльот в Тор, а потім в Бук? Це удари по глибоких тилах росіян і їхньому ППО. На коліна перед здібностями українських військовослужбовців. Це точно вартує доната, бо напрям FPV розвивається і росте завдяки вам. Пам'ятаєш, ти мені колись казав, що Mavic зараз, ще коли ми були в Бахмуті, це як корабель Тесея. Типу, його вже стільки переобладнали разів, що чи є він тим самим Мавіком? З FPV-шками те саме. Вони зараз будуть переобладнуватись, буде війна зв'язку і ребу. Вони ж будуть... Це війна озброєння, але війна хитрого озброєння. Скажи, будь ласка, яка кількість FPV-дронів для тебе була б ідеально, оптимально? Не буває багато FPV-дронів, тому закликаю підтримати наш збір на FPV-дрони, щоб ми могли більше нищити ворогів. Їх ніколи не буде достатньо. Коротше, треба всіх убити.